Отже, маємо DB15 зі зміненим встановленим на неї вже регульованим газблоком. Всі ви знаєте, що штатно він йде з нерегульованим низькопрофільним газблоком. Тут встановили, що це в нас Один, да? Один Works, так. І скільки він настріляв? У нього настріл близько 300. 300 набоїв військових. І от чудовий регульований газблок Один ми будемо міняти на не менш чудовий регульований газблок. Який? Superlative Arms. Це у них, в принципі, єдиний регульований газблок з системою скидання газів вперед на ствол, а не назад в систему. Одразу, да, такий нюанс. Тобто оцей отвір, він призначений для того, щоб надлишок газу скидати вперед в напрямок дульного срезу. Чому міняємо? В двох словах. Тому що стандартним М855 там занадто високий тиск, і одіновський газблок просто не справляється з тим, аби нормально його працювала перша автоматика, періодично дає подвійний зажов патрона. Інколи буває, що нормально не викидається гільза. Ну і після стрільби в 300 набоїв просто засране все, що тільки може бути. Ну і обличчя в тому числі. Окей. Ну, я б запропонував, безумовно, зробити, але, наскільки я пам'ятаю, вчора ми спілкувалися, він вже придбаний, чеку на нього немає. Да? Я хотів запропонувати трошки повернути, щоб просто ще додатково перекрити отвір. Але оскільки придбаний, тоді будемо міняти. Отже, знімаємо цівку, знімаємо ручку, знімаємо газблок. Мені пощастило, що обидва газблоки мають однаковий варіант кріплення до ствола, і відповідно співставляти отвір газблоку і отвір в стволі не потрібно, тому що всі ці кріплення вони вже співставні. І що у нас там? Трубку ще потрібно буде? Так, можливо, що треба буде трошки підігнути трубку. Окей. Там можна не знімати руків'я, можна просто цівку зразу зняти. Вона знімається так. Ну, дивіться, перше питання, ви в такому стані з неї стріляли? Да. Ну, дивіться, питання в тому, що він абсолютно взагалі не закручений. Класно. Вогонь. Розумієте, це вам Передаємо в такому привіт одній вигляді майстерні. віддали після встановлення. Да. Передаємо привіт одній майстерні. Ну, що тут скажеш? Інколи хочеш зробити добре, зроби сам. Ну, так. Зараз має бути реклама відео, продам газоблок недорого. Мені поринув в цікавий світ українського виробництва саунд-модераторів і ДТК і накидування говна один на одного виробників. Винирнули? Без втрат? Винирнув, подумав, зрозумів, що як тільки відстріляю до кінця ресурсу Стріловський, замовлю собі зброєра. До речі, так. І не буду це думати, у кого там що, які розбірні системи з титану, зі сталі, з чогось ще. Шкода, правда, що зброя зараз дуже сильно шифрується і на них напряму тяжко вийти. І я вам раджу, якщо буде можливість, замовити, у них є такий варіант з трапеціями на дульному зрізі? Так, я бачив, такі я і хочу. Той, що військовий. Да, от я його і планую. Слухайте, а це взагалі нічого не крутіло? Ні, це я скрутив глушник після стрільби, накрутив його чисто для захисту цього, різьби. Но при першій пристрілці після майстерні я щось, почав перепристрілювати, бо мені не сподобалося, як летить на цьому. Я перепристрілював з 25 на 50 каліматор. І такий, перший раз пристріляв 5 набоїв, пішов дивитися, вертаюся і бачу, що в мене глушник трошечки розкрутився і розумію, що вони не зафіксували його на різьбі нормально. Тобто не те, що не перетягнули, вони його в принципі не дотягнули. Буває. Буває. В мене прям бінго я зібрав з того, що буває. Так, зважаючи на те, що він був зовсім не прикручений, то можна сказати, що так.
що це ви і це вирвали очко у Спартака. Суботи. Да. Чому саме Зброяр? А чомусь БР зроблено в Україні насправді. І знову ж таки, у них достатньо великий військовий досвід. Я не тримав в руках ні 15-ку, я тільки тримав в руках 10-й зброяр. Він є на озброєнні у деяких людей з мого підрозділу. І це дуже хороша зброя. І я вважаю, що компанія, яка має змогу робити настільки точно, в принципі, не всі деталі їх, але тим не менш збирати гвинтівки, то і не перша ітерація їх саунд-модератора, то Тобто ви бачили військовий саме і військовий саунд-модератор? Да. Була думка, другим я натрапив на Тіхон, але коли я шукав регульовані газоблоки, потім почав розбиратися з їх глушниками. Мене, скажімо так, не вразили відгуки, не вразила комунікація виробника з цільовою аудиторією і цільовою аудиторією з виробником. Через Інстаграм спілкувалися? Ні. Рейберт, форуми і так далі, продивитися, хто, що і як. Да, і в мене не було якогось... Було половина, так би мовити, поганих відгуків, половина хороших, але не було якоїсь об'єктивної оцінки того, наскільки воно добре чи погано. Хорошо посадили. Ну, не закрутили, але посадили. Що да, то да. Звісно, якщо дозволяють гроші, то я би взяв американський СОП-модовський саунд-модератор, той, що для сил спеціальних операцій, але брати глушник і дорожче за гвинтівку – це трошки мовітоник на мене. А це, ну, умовно кажучи, військова зброя, да? Ви з нею воюєте? Ні, ну, назвемо так. Оператор принтера, поэтому моя війна з Excel. Рапортний фронт. Це можливість поїхати, попрацювати, не втрачати можливість якісно стріляти, володіти зброєю, тому що постріляти з 5,45 трошки тяжкувато. Якщо, звісно, є чорнуха, то можна, але... Чому важкувато? В чому полягає? Я не те, що проти, не те, що сперечаюсь, але чому? Скажімо так, я не дуже люблю систему Калашникова. Ось так. Я більше люблю AR-систему. Це моя особиста штука, при тому, що в мене табельна зброя, Калашников. Просто от вона мені філософськи подобається більше. Я, в принципі, досить, трошки знаю про історію її розробки, чому вона прийшла на зміну, про цю всю історію з поганим порохом в перших набоях 5,56 по поїздці в В'єтнам, про цю всю контроверсію з системою прямої подачі газу і поршнем короткого ходу. Воно мене приваблює. Без різниці, яка зброя, якщо ти вмієш нею користуватися. Логічно. Тому що це виключно є, як і твоє спорядження, доповненням тебе, і воно полегшує виконання твоїх завдань. От і все. А люди, які починають говорити, що от тільки з таким можна воювати, а з іншим не можна, як на мене, це можливе оправдовування власної нетренованості і так далі. Тут не можу з вами не погодитися на 100%. Але от, до прикладу, мені особисто ПКМи подобаються більше, ніж 240-ві. М240 американські. Перший раз бачу таку людину. Чому саме? Особливо польські ПКМи. Ті, що були перероблені на натівський калібр. Оті мені подобаються більше, ніж М240. У 240-го досить складно з цими пальцями подачі. Якщо з ними щось трапиться, їх треба вміти відремонтувати. А другий, він просто важчий за ПКМ. Реально важчий. Він габаритніший, але стріляє він, дай Боже. Тобто у варіанті компроміс між вагою та стріляє, дай Боже, все ж таки вага? Мені так, але я не кулеметник. Я не перший, не другий номер кулеметника. Я так постріляв на навчаннях, мені сподобалось. Тому треба ставитися з прискіпливістю до того, що я кажу з цього приводу. Мені особисто подобається ґрот при всіх його недоліках, але за рахунок концепції, з того, що фабрика броні, польський виробник, зробив власну домашню гвинтівку, дав своїми проблемами з металургією, з усім.
Але це спроба, це змога. І це чудово, тому що це збільшує конкурентну спроможність, це рухає вперед. Ну, в такому випадку вам ще більше, ніж грот, мають подобатися чизети. Брени ще не мав нагоди подивитися. Мені цікаво подивитися. Мені цікаво попробувати і в руках, як вона, що вона. Нещодавно дивився, вже не перший, дуже чудова зброя. І, як на мене, краще, ніж грот. Ну, побачимо. Вони, здається, ж хотіли налагодити виробництво в Україні ліцензію під якось там Козак чи якось так. От люблять у нас якісь такі, вибачте, дурнуваті назви. Хтось мене явно в коментарях заплює за це. Я вас прошу. Чому? Аби стріляли, аби нормально зробили. Ну, теж правильно. Все ще цікавить потримати і постріляти з малюка. Що воно, як воно? Нічого не можу сказати. Всього декілька разів тримав в руках. Здається, у нас дещо не співпадає отвір. Трубки. Угу. Ну, чим мені подобається AR-система, що це своєрідний конструктор, і знову ж таки ти можеш змінити дуже велику кількість деталей. Я колись бачив ваш відос про те, що принесли бойовий Калашніков, там скільки 70 тисяч на стрілу було. 20. 20? Всього 20. А, всього 20. Ну, от, і те, що, по суті, тобі треба викидати повністю, ну, крім поршня, пружини і кришки ствольної коробки, тобі треба, по суті, все міняти. Ну, в принципі, так. Не в принципі все, а все, він же ж нічого, ну, ствол можна, але я бачив тільки таких Ентузіастів. Точно. Цієї справи перестволить Калашников. Ну, це треба дуже любити Калашніков. Або бути дуже великим ентузіастом цієї справи, Так. перестволить Калашников. Та, чому ні? Кожному своє. Ну і з військовими набоями Odin Works максимально закручений до кінця, наскільки це можливо. От з натяжкою видавав патерн 3-ю годину. З натяжкою. Цього вже недостатньо. Ні? Недостатньо? Ну, я, скажімо так, людина, яка хоче, щоб було 3.30. Нічого змінювати з трубкою не потрібно, все встановлено. Прекрасно, розкішно. Отут починається філософська частина. Роздуми на тему, чи потрібно лактайдом заливати газблок. Я маю на увазі болти. Як Я ви ставитесь зрозумів. до цього? Та насправді я дивлюся завжди в сторону того, що роблять Збройні Сили Сполучених Штатів Америки. Тому що вони з цією штукою живуть вже майже 50 років, і тому вони не заливають. Збройні Сили Сполучених Штатів Америки іноді дуже закостенівші. Да, абсолютно. Армія, Да? як і будь-яка армія, вона, в принципі, щось колись спрацювало, воно так має і працювати, залишатися саме в такому вигляді і працювати саме так. Тому тут не завжди так. Ну, я ставлюсь до гвинтівки більше як до інструмента, ніж до якогось гарного автомобіля, називаємо це так. І тому... Ну, я перепрошую, я вже бачу ваше ставлення. Міняємо один добрий газблок, Ну, хоча й трохи пошкоджений, на інший добрий газблок. тут має в обличчя не летіть, бо коли тобі летить в обличчя постійно гази, воно неприємно. Погоджуюсь. Отже, на локтайт встановлювати не будемо, просто затискаємо його. Ще раз, зважаючи на те, що обидві газблоки, і рідний, і одіновський, 3 газблоки, і той, який зараз стане на зміну Одіну, вони всі мають однаковий варіант кріплення. Відповідно, ніяких проблем з фіксацією отвору газблоку навпроти отвору в стволі не виникає. Саме в цьому випадку.
Якщо у вас газблок фіксується або затискається, стягується, або штифтами, шплінтами, як на звичайних М4 та М16, там от виникають питання. Там потрібно, щоб співпадали, приділити цьому увагу, щоб співпав отвір газблоку і отвір стволів. У випадку ДБ цього не потрібно робити, там воно все співпадає по демпл. Ямка. По ямці. Вибайки, не знаю. Все співпадає по ямки, по сверленню на протилежній частині ствола. Якби все. Зараз встановлюємо цівку, затискаємо її, газблок затиснутий, затискаємо її і ви мені обов'язково відгук, тому що мені цікаво, наскільки все це зміниться у вас. Якраз думаю, що в середу і зможу сказати. Ще раз, різниця між Одіном і оцим газблоком в тому, що він надлишок газів він викидає в бік дульного срезу. І подивимось, наскільки це змінить картину з цією гвинтівкою. До речі, американська сухопутка дуже забавно змащує свої гвинтівки перед стрільбою. Ти підходиш до них на спеціальний такий стендик, ти підходиш, вони тобі, по-перше, кладуть твої магазини вже набиті, ти їх сам не набиваєш, тобі ніхто в руки не дає робити. Вони кажуть, step forward, потім, open the bolt, вони перевіряють, що все окей, беруть CLP, такі так що з нього прям лється. Кажуть, rack few times і давай, на стрільби. Зважаючи на те, що в принципі, моя думка полягає в тому, що так не потрібно робити, то це повертаючись до того, чи завжди армія США робить так, як найкраще. Та безумовно, що не завжди. Але у них цікаві речі є. Уніформа. Кращого шира немає, так? Ви ж зняли, ви ж знаєте, що тут немає шайби. А її не було? Ні, воно мало бути. Не було. Не було після... У вас є шайба? Не було після сервісу. Шайба є? Я куплю шайбу. Десь була, знайдемо. Тобто ще раз, вона після... Тобто йде шайба, а потім вже накручується? Дивіться, йде шайба, потім накручується ваш дульник, але у випадку, коли ви користуєтеся глушником, ви її знімаєте, безумовно. А коли накручують дульник і стріляють з дульника, то має бути просто шайба. Поняв, буду знати. Зараз знайдемо. Десь була шайба. І що, ратник? Не такий поганий, насправді. Тобто, знову ж таки, з урахуванням того, що вони планували це збільшити виробництво досить сильно, це загальновійськово непоганий комплект. Так само, талани, якщо брати в порівнянні з ловами, соломонами, так собі. Але як загальновійськово видане взуття, офігенно. Я саме це і маю на увазі, що як АК-12, як загальновійськово видана зброя, він кращий, ніж 74. Абсолютно, в рази. Але зважаючи на те, наскільки вони його роздули як мега-супер-пупер це росіяни люблять. Геніальну розробку, то це мімо. Як на мене, якщо балакати про розробки, то цей малюк цікавіший в плані того, скільки там було зроблено змін, щоб не був цей кривий конверт-кіт, як деякі продають, що береш АК-74 і робиш щось незрозуміле. А, в принципі, досить непогано. І кажуть, що у Форта непогана металургія стоїть. Наскільки це правда чи ні, не був, не знаю, не бачив. Все працює, зараз встановимо шайбу. Супер. Все перемикається. Тут вирізали під цей, наскільки пам'ятаю? Так, все правильно. Знову ж таки, можна було не вирізати. Вже є, що є. Маємо те, що маємо. Головне, що M-Lock не тронули і слава Богу. Тут вони, можна сказати, не послабили гвинтівку. Це шарм своєрідний. Я так само, чого я вибрав саме цей коліматор, а не якийсь там полегший, типу Колосан і так далі. На Aimpoint схожий. Ні, за Aimpoint, до речі, так. Дізнався про Aimpoint пізніше, але я люблю нормальні, дебелі штуки, які добре захищені від зовнішнього середовища.
Були б я- гроші, я купив БЛК на Тоді я не розумію, чого вам М240 не подобається. Нормальна, велика річ. Так, ну я просто з ним побігав і постріляв на навчаннях, і мені це отак от хватило. Особливо, коли ти ще тягнеш за собою коробку БК, ти такий ненавіжу. Окей. А ви впевнені, що вона була, гайка? Я не знаю. Ні, ну з магазину була 100%. З магазину А, ні, 100%. тут точно не було. Я не привозив її без гайки, зразу вам скажу. Я пам'ятаю, що я зняв цей глушника, просто накрутив ДТК. Все. Ну, я маю на увазі, що з магазину вона йшла з Ага. 100% з гайкою, де вона загубилась, то вже. Коротше, у мене була думка отут проклеїти. Я взяв навіть кільця, отут проклеїти резинове кільце і все. І мати собі щастя. А потім такий, ну,